Шановні колеги, я дякую за обговорення, але разом з тим я хотів би відзначити, що дійсно і реально закон є великим, він є достатньо складним і він є з європейською філософією створення європейського енергетичного простору в Україні. Більше того, я хотів би проінформувати, що 26 лютого в Європі прийнята абсолютно нова енергетична концепція спільного енергетичного ринку Європейського Союзу. Тому саме ця філософія і закладалася спільно з нашими європейськими партнерами в цей законопроект. Він потребує, це базовий рамковий закон, який потребує додатково цілої низки вторинного законодавства і нормативних актів і постанов уряду. І цю дорожню карту ми хочемо також отримати від Мінпаливенерго, від НКРЕ і від уряду. Але разом з тим, реагуючи на зауваження, які тільки що прозвучали, ми можемо внести ті зміни, про які ми тільки що говорили, після голосування в першому читанні і потім детально, фундаментально обговорити його під час другого читання. Дякую за увагу. Дякую, шановні колеги. Прошу підготуватись до голосування всі фракції. Всі виступили, мали слово і мали можливість висловити свою позицію. На ваш розгляд для голосування внесено законопроект реєстраційний номер 2250. Прошу всіх зайняти свої місця, депутатів. Проект закону про ринок природного газу. Є пропозиція прийняти даний законопроект. Шановні колеги, будь ласка, приготувались до голосування? Реєстраційний номер 2250, проект закону про ринок природного газу. Ставиться пропозиція на голосування за основу. За основу. Прошу голосувати. За основу. Прошу голосувати, шановні. За основу. Прошу голосувати. – 237, рішення прийнято. Я прошу секретаріат, я прошу керівників фракцій, будь ласка, запросіть своїх народних депутатів, членів фракцій до сесійної зали. Будь ласка, шановні керівники фракцій, я звертаюся до вас з таким проханням. Друга була